винуватий у підвищенні цін на дрова президент Порошенко. Він заветував мій закон, де ми пропонили заборонити вивезення дров з України. Щороку з України вивозять 4 мільйони кубів дров. Це означає, що в нас дефіцит дров. Внаслідок цього люди вдвічі більше платять за дрова. Ми хотіли зупинити, щоб не вивозили дрова, щоб українці могли замість дорогого газу отримувати дешеві дрова. Президент Порошенко заветував цей закон. Тепер люди вдвічі більше платять за дрова. Я хочу повідомити тим людям, які користуються дровами, що їдучи сюди в студію, я вже дав доручення моєму заступнику з економічної політики Віктору Галасюку підготувати законопроект. Ми знову у січні місяці ініціюватиме в парламенті прийняття закону про заборону вивезення дров з України. Оці мільйони кубів дров, які вивозять задарма з України, повинні бути альтернативою українцям замість дорогого газу. Так само, як і торф, який є альтернативою. І треба відновлювати торфовидобувну промисловість, щоб люди менше платили за газ і менше платили свої доходи за комуналку. Ще гірше, коли під виглядом дров вивозять ліс-кругляк. Да, це і саме... така проблема ще існує. Саме тому ми й пропонували заборонити вивезення дров, щоб під виглядом дров не вивозили кругляк, і щоб реальні дрова могли купити українці по 1,5-2 тисячі гривень за машину, а не по 6. Президент Порошенко не дав нам цього зробити, заветувавши закон. Ми будемо добиватися, щоб цей закон був прийнятий повторно.